Я пам'ятаю тільки те, що мені снився все дитинство, один єдиний сон. Я не могла зрозуміти, чи це сон, чи це була реальність. Коли довкола хати дуже багато похоронних вінків, і бабця моя мене кличе в хату, я дуже маленька, в якійсь такій сукеночці, по-моєму, в клітинку. Червоній літ, ну, дуже тепло, дуже-дуже було гарячо. Кличе мене в хату і піднімає мене, ну, я вже так потім зрозуміла, що це до труни, і каже, попрощайся з татом, це востаннє. Я пам'ятаю, що як я його поцілувала в таке широке-широке чоло. Я ще досі пам'ятаю оцей доторк такий, і це чоло, як він лежав в цій труні, і не скажу, що мені було дуже сумно. Якось було все дуже незрозуміло, насправді. І відтоді я оце відчуття самотності практично дотепер, воно от в мені поселилось. От як тато відійшов. А так я, в принципі, тата взагалі не пам'ятаю. Не пам'ятаю ні його голосу, ні нічого. Мені було 2,5 роки. От. Тільки знаю з розповідей, що тато дуже... Дуже любив, от піклувався, бо і називав завжди Соломійку. От. І читав мені багато, і навіть казала, що він не надто мав голосу, але й співав. І те, що мені розповідали, що я любила засинати з його великим пальцем. Отак тримала за великий палець і тільки так засинала, інакше не могла. Так хотілося б, щоб розладилися зморшки, повущила талія, знову поринути у юні роки. Коли я перше побачила, коли Галя його привела. Для того, щоб я точно назвав дату. До мене на площу Франка, де я жив, на ту крапку, де ми всі збиралися, по якомусь страшному знайомству і секрету, в лодку Яворській і Кауфман привели нарешті довгоочікуваного Грицька, про якого ми вже чули, я вже чув, хлопці-то його, може, вже і бачили до того. І тут нарешті я дивлюся в вікно і бачу, стоїть Яворський, чекає. Нарешті підходить якийсь чоловік і вони заходять до мене. Це був Грицько. Ну от як, наприклад, зараз люди хоч мають де, але не зустрічаються. Так, то тоді ми не мали де, але ми завжди намагалися десь зустрітися, і щоб був оцей вільний обмін думками. А зустрічалися в основному або десь, значить, на якомусь вечорі, або десь на каві. Співали, колеги до нього, той Лешега, приходив Олег, чи як він? Це якось було на концерті пам'яті Франка в актовому залі Черемуш. Університеті, так, Черемуш виступав. І там різні люди були, звичайно. Це були і художники, і музиканти, і актори, і письменники, і так далі. І там велись оці безкінечні розмови, ну, поки вистачало грошей і алкоголю, значить, і так далі. І ми, це було наше товариство, ну, яке товариство. Ми збиралися на різні свята, різні нагоди, бо молодь є молодь, і забавлялися, але завжди в нас щось було і серйозне. Лишега з Морозом вчилися разом на англійській філології. Рябчук вчився на політехніці на якійсь там паровозному факультеті. Рябчук – теж добрий фрукт. Рябчук. Це ж Калинцева, вчителька Рябчука. У нього ж Ірка Калинець була вчителькою, так. І вона якось його там заохочувала щось підписати. Все. Він, і тоді, можливо, він... І вона його притягнула, а Рябчук десь... Вчащав до Ірини Калинець. Вона була моєю якби, вчителькою в прямому і переносному значенні. Ну, вона була бібліотекаркою у мене в школі, але... Я з друзями ходив до неї час від часу додому, і вона там позичала якусь літературу, спочатку легально, потім нелегально і так далі. От одного дня в неї був молодий чоловік.
з вусами. І вона, так якась була розмова, я не пригадую змісту розмови, така, як завжди, такий, про все і потроху, але вона попросила його прочитати щось. Попросила, замовила вертеп. І він, власне, прочитав вертеп, а я був ще з двома однокласниками там. І сама поема, і саме читання, це було справді фантастично. Тобто от він вмів читати, просто аж мороз по шкірі, це щось таке неймовірне. І поема була, звичайно, блискуча, я був страшенно вражений. Радіо «Свобода» читала його поему, а мій тато постійно слухав Радіо «Свобода», «Голос Америки», і коли якась літературна передача, він мене кликав, я так не слідкував за радіом дуже. От, і я чув цю поему, і ну, вона мене дуже так потрясла, тому що я щось такого, нічого схожого не читав і не чув. І от вони прийшли, батьків тоді не було вдома. Ми, звичайно, припасли якогось там дешевого аліготе за карбованець 40 чи карбованець 7. Ось, і почали пиячити, показувати свої ранні картини. Дискусії затягувалися там годинами, там 2, 3, 4, 5 годин це все тривало. Багато пилося, багато курилося і багато дискутувалося. Коли, я пам'ятаю, коли вина було мало, то Грицько завжди пропонував його розводити водою, щоб його було більше. І аргументом було, що от греки завжди пили розведене вино, мовляв, ми розводимо не тому, що його мало, а тому, що його треба пити розведене. Це... Звичайно, що Грицько сказав, що це геніально. Тут нема взагалі питань, це геніально, художники геніальні, і Кох, і Кауфман. Кауфман тримав у мене картини, бо... Як завжди, у всіх з квартирами були якісь з мешканням проблеми. І ми трошки не розрахували з приходом моєї мами. Наші війська прийдуть танками, протюшати. От тоді. Грицько в потертих джинсах на босу ногу, в босоніжках, добре пам'ятаю, яворський патлатий, в військовій шинелі, Кауфман як Кауфман, я як я. І при вході, коли ви вже ось-ось мали за годинником чкурнути геть, щоб нас не накрили, як заходить мама, а ми всі в коридорі, отак як на показ, як на розстріл один перед одним стоїмо, я пам'ятаю, що це було трагічно. Це було трагічно. Вона змовчала, мама, зробила строге лице, почала щось там перезуватись, а ми стоїмо, вони п'яненькі, ми п'яненькі. Я переживаю дуже, а їм байдуже. Одним словом, вона їх всіх не те, що вигнала, але вона нас так психологічно виштовхнула з хати, що я зрозумів, що мені найближчі дні, мабуть, з'являтися вдома просто не варто. Після вечора Чубай мене запросив до себе додому на наступний день. Я на наступний день прийшов до нього і... І він сказав почекати мене там книжки в нього. Я розглядав книжки, тут бігає якийсь хлопчик маленький з лялькою, якийсь такий розгніваний дуже. Дарив мене лялькою по нозі і втік. І то був Тарасик Чубай. Ну, фактично він став в певному такому сенсі гуру цієї тусовки. Дуже багато там молодих художників, майбутніх літераторів там, чи музикантів, вони навколо нього крутилися, бо... Він був такий крутий, такий кулгай цієї тусовки. Я до нього дуже часто приходив. Були такі періоди, що майже щодня ми бачилися. І але жодного разу він не сказав, що я йому заважаю там, чи ще щось таке. От. Але... Він міг дуже такі влучні прізвиська роздавати. От він Венечка він назвав Чемодан. І ця... Клікуха так досить тримається. Назвав чемодан, наскільки пам'ятаю, тому що Венечук всюди з собою валізу тягав зі своїми... І рукописами. Так, рукописами. Я колись написав навіть єдиний римований вірш в своєму життю. Чемоданко – гарний хлопець, через те і любий нам, що читає, пише досить і складає в чемодан. Кауфмана називали Кірман, але я теж не пам'ятаю, бо в певні етапи його називали різним, тому я вже не згадаю. Алешего.
Лише його ніяк не називали. Називали. Генерал. А, генерал. Чи майор? Ні, генерал. Так, генерал. Генерал. Бо адміралом був Роман Безпалків, наш гуру і вчитель по малярству. Це він був адмірал точно. Ага, і ще хтось був капітаном. А тебе він назвав генералом. І от я допитався, дуже тяжко витягнути з тебе, чому саме генерал? Там був такий момент, що Орес Яворський був прапорщик. От, а... Грицько назвав його прапорщик? Так. В шинелі. Або в шинелі, коли ти військовий. То, що він ходив в шинелі, то все. Ну, а я був, тоді я вже мав бути генералом. Само собою. Але так, те, що ми з тобою говорили, я припускаю, що Грицько тебе назвав генералом, думав, що ти відповідь назвеш його маршалом, а генералісом, а ти так не догадався. І він так і не дочекався. Ну, тільки Грицько мав право оці давати, ці присвоювати звання. А Рябчука він назвав Крілик. А чому Крілик є? Щоб в нього щось очі? Червоні очі. Червоні очі, щоб його не вийшов. Його не було видно в помідорах. Да. Йому завжди було цікаво, йому треба було аудиторію, тому що йому завжди хотілося говорити про мистецтво, про літературу. І я пам'ятаю, раз ми зійшли, Орест Яворський був в армії, йшла така якась дивна група, от візуально, як вона виглядала. І я йду в якомусь такому дивному костюмі, що я собі на замовлення пошив під шинель, з коричного вельвету, такий стиляжний костюм, з крупного коричного вельвету був пошитий. Жовті шкарпетки у мене були, і такі шкраби коричневі. І Кох ішов в такому капелюсі з опущеними, бо він з дому виходив. Нормальні криси були в капелюха, а коли він виходив з дому, він криси опускав вниз, у нього була така піраміда, такий пожмаканий зелений плащ, який він виносив під пахою, щоб мама не бачила. І він в тому пожмаканому плащі був. Такий півп'яний Льоня Швець, такий веселий, такий, як шпала довгий. І Орест Яворський в військовій формі, то солдата радянського. Ось така тусня валить на Погулянку в гості до Чубаяну. Колоритна просто картинка. І тут виходить Чубай з Галією, кудись вони йдуть в гості, розумієш, от їх запросили в гості. Ну і Чубай акуратно пояснює Галі, що в принципі ми вже в гості не йдемо. Ну це я завжди супроводжувалося якимись такими, м'яко кажучи, цікавими розборками, чому ми не йдемо в гості, якщо ми туди збиралися. Він каже, ну ти ж бачиш, до мене прийшли люди там. Ми верталися назад на Погулянку, залазили туди. Ну ясно, що з нами був портвейн. Ну, як можна вийти у Львові за межі хати і повернутися зовсім без цього амбре? Це ж неможливо. Я знаю це по собі. Ну і ми сідали, розводили водою, пили, дискутували. Ну, звичайно, ми тут трішечки пересварилися, тому що я і не дуже знала так багато на пам'ять Лорки. Це були якісь в мене ще не другий-третій курс. Я цього не пам'ятаю, але в мене така якась підозра, що то я їх звів. Таке в мене враження, але я не пам'ятаю, як це сталося. Щось було, щось чи не через переклади. Вона якісь мала переклади з іспанської чи щось. І хтось порадив чи щось. Грицько десь побачив по телебаченню виступ ансамблю «Черемош», в якому я там співала, і визначив собі, очевидно, свою, якщо сказати, жертву, то скоріше пасію. Це якраз Грицько вже так накинув око на твою маму, мабуть, його несло щось, він драпався на ту гору, мабуть, і там мама співала. А, ну та ж «Черемош» співала. Співала, от, і він собі так, але він... Він, може, в того мельника випитував, чи вона не має якісь кавалерів? Ні. Десь через якихось знайомих він дізнався про Погулянку 35. І отак, взимку, 1969 року Чубай з'явився
на порозі Погулянки 35. Замість шапки в нього була шапка зі снігу на голові, благенький пороховичок на нейлоновій сорочці. І то такий був вродливий, гарний хлопчисько, чубатий, задиркуватий, впертий такий. Видно було, що він дуже знає собі ціну, гордий, бо відразу зайшов в кімнату, як, ну, так якби він тут бував дуже і дуже багато разів. Це мене, звичайно, трішечки розізлило, і перша наша зустріч полягала в тому, що він діставав мене, а я діставала його. Ми жартували, я насміхалася з чубая. Цікаво, завжди спорили, завжди говорили, так разом прийшли, бо то у нас був телевізор. Галя з ним приходить, сідають на такого на дивані, пообнімаються, і ми з чоловіком сидимо на фотелях, і він мене штурхає, видиш, каже, як вони любляться. А бували пікантні моменти, я десь пішов, у вас були якісь дуже темні там переходи до туалету, сходи, роззуватись, заходи, щось таке, от, у вас таке середньовіччя якесь було там, по темряві, я маю на увазі. Так, чи то в туалет, чи на сходи щось взяти з речей, не пам'ятаю, і тут Грицько з Галєю, не бачачи мене, якось збігли швиденько, щось вони там таке легкоеротичне між собою зробили, поцьомкалися і розбіглись. А я не міг же казати, гей, я тут, тобто я відстояв ту хвилинку, і вони далі побігли. Нічого не було. Ну і так мало-помалу почали ми зустрічатися. На початку 70-х років Грицько Чубай і Галина Чубай таємно від мами і Галини Чубай зустрічалися, якраз їздили отаким автобусом, практично нічого не змінилося в 21 столітті, і втікали від батьків, цілувалися таємно, кохалися десь тут, на цій природі, коло села Глушин, і потім їхали у Львів, а батько їхав назад у Березини коло Рівного. Ти знаєш, я не пам'ятаю мами. Вона заходила, виходила, якісь вигукувала репліки досить гучні. Тобто це супроводжувалося такою. Тобто вона була присутня в тому всьому, але чи фізично, чи аурою, ну її відсутність відчували всі. Це я пам'ятаю. Грицько казав, що от сьогодні прийде той-то, той-то. А іноді прийде і без попередження хтось. Тук-тук у шибку у другій, у третій годині ночі, коли спить маленький Тарасик. Одна кімната, манюсінька кухонька. Так що ми звалилися, вже темрява була на голову Галі. Він сказав Грицько, що це геніальні художники прийшли, в яких вони вже були. Вони провели аналіз нашої творчості, це геніально. Так що можна заходити і починати. Галя зробила канапки, ми дуже гарно провели цей перший вечір. Ну, з батьками Галі мами були проблеми, тому що вони вважали з самого початку, що вона невдало. Ну, зробила велику помилку, що вона кинула першого чоловіка і зійшлася з цим хлопцем неприкаяним, який ні хати, ні... Але батьки були поставлені перед фактом. Дуже добрий батько був, дуже добрий чоловік був. І для мене зять був дуже добрий. Я нічого не можу на Грицька сказати. Боже, сохрани. Ні, та там ніхто нічого не виявляв так на це. Та просто це проявлялося там іншими способами. Ну, то мені вже там Грицько розповідав щось таке, або чути було, що там Галя свариться з батьками, щось там за щось. Але вони самі так не це могли щось буркнути там з вікна, о, там лізуть, там, коли нас більше приходило. Вони все-таки поважали вибір своєї доньки. Тобто вони розуміли, що це Галін вибір, і що це чоловік, це батько.
її дітей. З іншого боку, ясно, що їм не подобався ані цей спосіб життя богемний. Так? Брак якоїсь праці, брак освіти, брак перспективи. Те, що він геніальний, вони не дуже, я думаю, що вони не дуже це розуміли і сприймали. Тобто... А батьки? Батьки також гарні були. Вони дуже гарні батьки. Дуже гарна жінка Марія Кузьмівна, мама, з розкішним кучерявим волоссям, великою косою. Петро Васильович, батько, такий гарний теж мужчина, кучерявий. Далеке Малюниче, дуже гарне село Березини. Але що мене найбільше вразило? В них був вхід в сіни, пізніше в таку малесеньку кухоньку, і через ту кухоньку у величезну кімнату, де, мабуть, всі тоді там спали. Ця величезна кімната була обклеєна репродукціями з огонька. Там був і Сальвадор Далі, і Пікассо, і всі відомі художники, і починаючи як від Джотто до Сезана, і різне, що мене дуже вразило. Пізніше, що мене дуже вразило, це фонотека. Дуже цікава фонотека. Дуже багато плит, дуже багато цікавої музики. Навіть дотепер Тарас зберіг конверти, які Грицько умальовував. Сам малював конверти, щоб вони цікавіше були. Такий дизайн конверта на плиту. Там був і Моцарт, і Бетховен, і Дебюсі, і Гайден, і кого там тільки не було. Це свідчило про те, що це Грицько займався самоосвітою. Ну, це сприймалося як його робота, коротше, так. Ну, як батько військовий, так він вже був поет, і це все. Був з гумором, хлопець, був з гумором. Міг щось сказати, дотепне, сміятися. От тут він такий усміхнений на цій фотографії. Так, ну, як бачу його, як живого. Це Калинця робота. Калинець мені сказав, що ти нікуди не дінешся. Чубай накинув на тебе оком, і ти мусиш, і Ірина, і Ігор, були винні в тому, що вони нам дали своє житло. Вони десь поїхали, і ми з Чубаєм там були, ну, днів три. Це були, мабуть, найщасливіші дні в нашому житті. Чи ми там займалися? Ну, якщо так порахувати, то Тарас, мабуть, результат цих трьох щасливих днів. Я пробував вловити який в тата настрій. І чи можна в нього вициганити якісь там дрібні на свої потреби, так? Я знав, що коли тато там під легким газом, то це він буде добріший, веселіший, і можна зараз позловживати цим. І в один з таких моментів я пригадую, що... Ну, я, до речі, вже тоді, будучи, я не знаю, скільки мені, 6-7-8 років було, щось таке, плюс-мінус. Важко зараз мені точно сказати. Може більше, може 10. Я татові казав, що я хочу мати електрогітару там, і хочу грати, і все таке, і хочу там те, все, п'яте, десяте. То тато мені казав, що ти знаєш, ми це все організуємо, тобто я знайду скарб, от, і ми купимо там тобі гітару і так далі, і чи знайду, чи залишу тобі скарб. Тобто якісь, я зараз дослівно не можу пригадати, але фактично все так і вийшло, тому що він залишив цей скарб, і завдяки цьому скарбу я тепер є тим, ким я є. А ще один дуже, як зараз пам'ятаю, він дуже любив угільки, свіжі угільки. І диво, і вже, ну, на матері, що були на бараках, на обід приїжджають, я приходжу, а він от у того, бідний, качається. А мати злізла з машини і каже, що вже до нього? Наївся огірків, а він так підняв голову. Що я з'їв? 18 огірочків. Ой, корова! Ну. Я пішла, корова.
Піде, буде стояти під двором. Найбільше, що запам'яталося з походів з батьком, крім походів там до лісу і так далі, це походи на футбол. Карпати знову програли футбол, але якраз тоді була епоха, коли Карпати не програвали, вони завжди вигравали. От. І я був якраз тим, хто проносив на стадіон різні транспаранти, які були заборонені. Також, звичайно, я проносив контрабандою алкоголь. На... Все йшло через тебе. Так, я був дуже важлива персона. Можна сказати, що Грицько Чубай був одним з перших ультрас Карпат. Це було єдине місце, де можна проявити якийсь патріотизм публічно і яскраво. Про політику далі, крім там імітації Брежнєва і анекдотів про Брежнєва, ну, тобто, то, що було актуально, це анекдотів була неймовірна кількість. Анекдоти – це було так, дуже популярний жанр, тому що це єдине, що можна було собі дозволити, це говорити, травити анекдоти, тому що, ну, от... Ну, в всякому разі, отак, така була у нас дуже приятельська ситуація. Але раптом щось трохи змінилося. Змінилося те, що я хотів видати таку, ну, сам видавну, звичайно, і збирати антологію молодих львівських поетів, які не конче друкувалися, або мало друкувалися, або зовсім не друкувалися. І таку антологію, і я звернувся ще до його молодших товаришів, бо вже навколо нього були його вже товариші, наприклад, Лишега, Морозов, жінка Морозова, Катерина, перша жінка, хто там ще, Роман Кіс, Яворський і так далі. І вони, власне, тоді задумали ту скриню, і ту скриню вони видали. О, то їхні. Я туди кінець кінця не пхався, я вже був старший, то, зрештою, старший на 10 років був. Ну і... І коли я хотів робити ту антологію, я його попросив, він відмовився Грицько давати поезії. Не з того огляду, що там він боїться, що то буде ще один підпільний документ, зрештою його поема вже ходила по руках. Потім він ще щось писав, теж зачитував. Він читав поему «Відшукування причетного». Ну і я досі не чув ніколи, щоб хтось з авторів міг так читати. Так. І дуже добре. Часто і добре. Ну, Чубай взагалі був такий, ну, дуже впевнений собі, дуже любив пригортати увагу. Пам'ятаєш, як він десь ми збиралися, він тоді починав читати свої вірші. Ну і всі ті панянки, розкривши очі, дивилися, такий був задоволений, що кумир, ідол такий. Та навіть не треба питати. Він сказав, я маю певну таку нову, він читає. Так, але якось він так йшов, йшов, потім раптом так, так націлив голову і щось, і видно, що він відразу, що там вже вірш, абсолютно відвертався від світу всього. Він читав так якось, по-перше, не спішив, він це дуже з паузами, і ця тиша була така неймовірна просто, там людей позбиралось десь зо три десятки. От. І, ну, і це після того читання щось там я прочитав, от, але я вже мав таке відчуття, що я щось не те пишу. Він знав на пам'ять то все. І вже навіть сам цей момент, що він знає на пам'ять, уявляє собі, ну, цілу поему, знаєте, чи «Вертеп», чи «Марію», відшукування причетного. Ну, ясно, що це дуже складно. Заборонені, то ясно, так, що але... зібрання такі таємні. Так, але навіть пам'ятати. І Андрухович того часу. Андрухович любить так себе. Гарно це подарує, що відчати від цього. Та ні, та Андрухович це павич. Порівняно із Чубаєм. Що там говорити. В всякому разі я пам'ятаю, що не один раз не одним людям я говорив, це поет. Ви повинні змиритися, що в нього такий характер, що може бути такий вибрик з його боку. О. Але ми повинні шанувати за його талант і так далі.
Грицько, він вниз дивився, коли він читав про все так. Він мусив це все тримати і переживав собі. Ну, він не мав вищої освіти, він, так би, але він знав літературу просто досконало. Він завжди ходив в бібліотеку іноземну, там на, як це площа тепер називається, там за добробутом. Вона ще й досі є та бібліотека. Вони там діставали таку «Література на світі», такий журнал польський. І вони там друкували любе, там і був Солженіцин, і французькі сюрреалісти, і бозна що. А від Грицька ми багато почули прізвищ нових. Та й Грицько сам був новим прізвищем. Наприклад, в мене 17-річного це була зірка. Він мені відкрив Борхеса. Хоч я перед тим десь в Всесвіті була новела Борхеса, оповідання. Я не звернув, прочитав, але якось не звернув уваги. А він мені каже: слухай, ти ж Борхеса надрукували. Я кажу: ну, пам'ятаєш там цього, про тих, значить, на тому світі вже я. Я пестом, чи то Борхес. Ну, я вже потім почав теж цікавитися Борхесом. Середньовічні китайські новели, чи там Маркеса, там, чи, не дай Бог, там десь знайшовся Борхес, який взагалі був заборонений. І от хотілося, от ти прочитав, і почути, що скаже про це. Або взагалі прочитав щось таке, про що, там, скажімо, Грицько міг сказати, то фігня, це більше не читаю, читай це. Тобто він розкладав по полечках і відразу там, причому так різко, от, це фігня, це добре, оце можете читати, читайте, а це обов'язково читайте, знаєте, цього не варто. Ну, на це так можете. Тобто в нього все було розкладено, абсолютно, тобто він мав погляд сформатований на всю сучасну літературу, і українську, і європейську, і американську. І це було добре, тому що от, все-таки дуже важливо, коли у тебе є якась ніша, яку наповнювали, і воно давало свій, Можна поставити їх для мене разом з Рябчуком, як вчителів, але Рябчук, він, в нього завжди не було часу, і він дуже швиденько ту інформацію викидав. Суто так, тобі треба почитати те, тобі треба почитати те, прочитайте те, прочитайте, і взагалі йдіть нафіг, бо я зайнятий. От. А Грицько ні, він віддавався якось атмосферно цьому всьому. Пам'ятаю, якийсь, ну, часто запитую його, там, що читати, що не читати. І кажу, там, наприклад, там вийшла якась, от, тоді видавали серію «Молода поезія» з цих всіх совєтських республік. Якийсь там черговий томик вийшов, і я так кажу Грицькові, кажу, ну, а от там от вірменська поезія, як ти вважаєш, що це варто там її придбати? А він так, як завжди, так іронічно сміхнувся і каже, ну, вони добрі футболісти. А тоді якраз Арарат Єреван був ледь не чемпіоном, здається, Совєтського Союзу, щось таке. Ну, в кожному разі, гримів дуже. І він все, і тим все було сказано. Він так міг про багато про кого висловитися. Що, там, це добрий футболіст, що там. Він впливав просто підказками лектури. От він завжди знав, що от є якась нова книжка, яку треба прочитати. От вийшов Макс Фріш, треба прочитати Макса Фріша. Там, чи Фолкнера, чи ще когось. І це було дуже так, дуже до речі. Я часто не погоджувався, пам'ятаю, як я сперечався з ним і з Лешегою, що Гемінгвей, наприклад, це набагато видатніший письменник, ніж Фолкнер. І не так старші, не так на мене, як на нерозумну дитину позирали. І так. Навіть не заперечували, а так тільки мовляв, ну, коли-небудь ти зрозумієш. Тобто вони навіть не доводили мені нічого, тільки так давали зрозуміти, що ти малий ще просто пацан і не тямиш, а от підростеш і второпаєш різницю між Фолкнером і Гемінгвеєм. Я справді підріс і второпав, ну, але це було вже пізніше. А з ким близько найбільше з них дружив? Саме більше він з Лишегою і з Рябчуком. Досі закарбувало, що найкращі друзі – це Лишега і Морозов. Так. Рябчук також такий дуже був. Теж писав там вірші і все, так що вони більше такі колеги.
А потім Рябчук тако вже Грицько був трохи до мами залечався. Мама була дуже гарна. І так вони сидять, я так не раз дивлюся, а Грицько вже його то видно трошки зачіпало. Ну, то було різно. Там було якийсь момент, дійшло до того, що, що вони розлучатися мали. І, ну, і тоді він десь в мене ночував кілька разів, щось таке було. Один раз було чи кілька разів? То було кілька разів. І, ну, але потім якось так умирилося. Там це щось був такий там скандал. Десь там вийшов з роботи, видів, що Рябчук стоїть з нею вже на погулянці. І то тако було трошки, але то не було так, щоб ні, все добре було. Тобто я не думаю, що Галя щось там справді вона мала, вона просто вона така є. От вона грає, вона акторка і це. Але для нього це іноді було так досить болісно. Мені здається, що він так сприймав іноді це серйозно, ці бісики, які вона там пускала. За цим я абсолютно впевнений, що за цим нічого не стояло. Ну, але... Я би не сказала, що я так ревнувала, але ревнував жахливо Грицько. Грицько настільки був ревнивий, що він міг когось і вбити, я так думаю. Тому що була така страшна бійка кривава одного разу. Це такі, я ревнивий був, Боже, скохни, щоб там до Галі. Него Галя була цариця. Так. Так що, але вони добре жили. Не було, ну, що ж ти зробиш? Він ж добра пара. Тобто, мені важливо, що окей, хоча, ну, Грицько був, він завжди був такий трохи, сказати, арогантний в цьому сенсі. Тобто він був, звичайно, чоловічий шовініст. Ну, з іншого боку, Галя, вона, звичайно, вона теж, я думаю, що вона теж має якусь провину в цьому сенсі, бо вона, ну, вона часто втручалася, куди не треба втручатися, бували такі ситуації. І, звичайно, Галя, вона, крім усього, ще й вона вроджена кокетка. Тобто вона має щось таке в собі. Хоча я розумію, що за цим нічого не стоїть, але мені здається, що Грицько іноді ревнував до різних друзів, знайомих. До Ігоря Калинця, зрештою, мені здається, що найбільше. Ну, може, і до мене. Хоча ну, я шмаркач, що мені важко щось. Тобто я себе так високо не ставлю. Для мене за велика честь. А от до Ігоря я знаю, що там були серйозні ревнощі. І... А дуже була весела, забавна, жвава. Я навіть до неї залицявся, хоча був одружений. Ну, але то так, були симпатії. Розкажіть про це. Ну, та що я буду казати? Ну, вона, може, то відчувала, може, сміялася, але зрештою... Були в нас молоді, забавлялися і так могли собі фліртувати вже з іншими і так далі. Ну, було щось таке, я щось так собі трошки згадую. Але то, певно, було ще до Гриця, бо вже потім, коли був Гриць, то вже, звичайно, я вже... Та зрештою мені то і могло пройти, я вже міг з іншими фліртувати. То таке, то вже час міняється. Ситуація в товаристві. От що шкода з тої бійки? Що він після того прийшов і спалив всі листи, які він мені писав. Це мені найбільше шкода. Оце дійсно такий жаль, що ну, вернути це, звичайно, неможливо. І він, коли після тої бійки прийшов до хати, кинув обручки, зняв з мене, з себе, викинув через вікно, розпалив багаття, кинув всі ті подарунки, серед них найбільше палав пенюар голубий, красивий, мережевий. А я безсовісна така стояла і казала, Чубай палить пенюари для мемуарів. Я так познущалася над ним після того посміялася. Бо звичайно, що я залишалася з Чубаєм
І не збиралася від нього ні до кого йти, і не збиралася нічого такого. Тим більше, що у нас вже був син. Звичайно, що в Чубая теж були такі відсутність вдома ночами, скажімо так, скромно, коли він захоплювався читанням віршів. Я не знаю. Я знаю, що він багато приділяв уваги, була тоді Галя Максимчук, чи як її звали, була тоді акторка з Москви, вона приїхала за розподілом з Щукінського училища в театр Заньковецький. Вона довго не працювала, десь рік може, але вона, оскільки вона була українського походження, то якось намагалися з нею так всі, Грицько тоді був, здається, в театрі працював, і він так завів наше середовище, тобто якийсь час вона з нами тусувалася, і він так нею опікувався, і завжди там Олег Лишего опікувався нею, я менш. Чи там були якісь ревнощі з боку Галі? Я не знаю. Я не впевнений. Хоча ми з Грицько трошки він якось намагався так іноді він так додавав собі трохи такої пихи, трошки грав якогось такого мачо, чи як би це сказати. Він не був. Я чомусь впевнений, що він не був, але він так от старався пописатися, що він, мовляв, от і на цьому фронті він теж, значить, там супер-пупер. То він одною захопився, але вона була одружена. І це був якраз той період, коли він начебто розлучався. От. Ну він їх теж на них. Це якраз були такі дівчата, які хотіли чути власне те, що вони чули. Тому що вони були інтелектуалки, і відповідно їм хотілося чогось такого. Він міг називатися, може, перед дівчатами, як і кожен парубок, чи чоловік, там, чи все, що це приємно, що його слухають. От. Але слухали переважно ті панночки чи хлопці, які щось думали. Це не були панночки, такі як ті, що Винничука тепер може слухати. Коли ми розходилися окремо, то я не знаю, як там відбувалося щось. Знаєш, що він прийшов під ранок. Цілу ніч вони гуляли десь, пішли десь на Кайзервальд, свою дівчину, цілу ніч прогуляли. Він прийшов, ноги мокрі такого були, замочив в росі. Я його поклав спати. То я не знаю, як там було, що там було. Він мені не розповідав. Ну і ми ходили з ним на танці. Клуб міліції там грав Морозов з Арнікою. Значить, не сім ще коли на танці грав. Ну, Грицько точно приходив в клуб біліся на танці, коли ми Арніка грали. Чи він Тараса тобі приводив, не знаю, може ні, бо там атмосфера трошки для малого хлопця. Але на концерт Арніки він приводив Тараса, так що я підготовлював. Морозов — це було свято завжди, бо це була гастролююча зірка. На концерти Арніки мене носили ще немовлям, фактично. Тобто я там з 1-2 років вже бував на концертах. І вже знав, що таке оцей голосний звук концертний. Це не те, що ти вдома там собі на колонках акорд слухаєш і думаєш, що це голосно. Тобто це враження, що голосно, тиск оцей звук, я пригадую. Ну і потім поступово склалося так, що Морозов став вже для мене тим кумиром. А я того плачу, бо я гратись хочу, бо я гратись хочу. Каська Грицька обвинила, та й на себе положила. Грай, Грицюню, грай, грай, Грицюню, грай. А Грицюня плаче, на касті лежаче, на касті лежаче. Питається Каська Грицька, чого Грицько плаче? Питається Каська Грицька, чого Грицько плаче? А я того плачу, бо грати не вмію, бо грати не вмію. Каська Грицька за чуприну, раз у гору, раз долину, так всі грає, скорби сину, грай, Грицюню, грай. Тата навчив мене. Потім дуже популярний при всіх п'ятках. Приходжу я на Поглянку. Він вихиляється з вікна, і це між нами немає ніякого ні привіт, ні привіт. О, слухай, зараз Німан буде. Я замираю, не заходжу до хати, стою під вікном, слухаю. Він за мене, бо якби я рушився, пішов до хати, це би його би образило, поки не дослухали пісню, тоді вже зайшов. І Чубай співав Німана. І при тому, що Чубай завжди знав і завжди мені говорив, що в нього нема ні музичної освіти, ні такого слуху музичного. Ну настільки він був
такий імітатор. Німен то взагалі ціла величезна сторінка в нього. Часом здавалося, що він більше, крім Німена, нікого не хоче слухати і чути в цілому світі. Ну і коли Німен був тут у Львові з концерту, він вже якраз з малим Тарасом пішов. Коли ми стояли в черзі за квитками, то я був здивований і спитав у тата так голосно, що всі почули. А що, тато, ці всі люди теж йдуть на Німена? Ну, то пізніше. А він мені розповідав, Грицько, як той Німен приїхав і виходить на сцену. От, і так якось публіка вже чекає, що він має співати. От, а він, Німен, дивиться в зал так довго і розглядається, здається, по залі, ніби когось шукає. А потім раптом: «Грегоже, чи єстись?» «А чи є тут мій колега Грегож Чуба?» «Є!» Це Грицько мені розповідав, воно як Тараса Бульба. Остапа. Там про мене десь там в Англії говорили, англійські письменники. Там десь в Америці хтось говорив. А то він дуже часто щось таке говорив, тому невідомо. Я припускаю, що це могла бути і правда. Тобто він міг піти за куліси, познайомитися з Німеном. А ще потім він розповідав як Німен знов виходить на сцену повільно, виходить, і вже публіка, він вже запізнився, по-моєму, на годину вже після початку. І стоїть. На цей раз він вже, мабуть, думав, що таке Чуба є таке в залі. Але стоїть. І тоді хтось із гальорки кричить: «Не єстись моя!» Це ж його пісня. А той так повертається: «Не єстим і не бенде твоя!» Це Грицько. І він так кайфував від цих історій. Це він абсолютно перетілювався в Німена. Повністю. Повністю він там був. І то, як заходиш сюди, вже з вулиці, отут ще за фірткою чуєш, як той співає: «Чому не смутно, чому не смутно?» То Німен, знаєш, каже: «Він стане смутно, аж до кості смутно! І тоже Нєрін, чи не люди спек? Маю ж так зростати комедію окрутну! І спать, і дуже п'ють! То так і є! Він так і Тараса присадив на музику, на все. Тобто він з нас найбільше розумівся на музиці. І крім того, що Морозов з нашого товариства, а так всі решта так трохи. Так. Хто як? А Виничук був більш прямий. «Так давай, каже, я в мене там день поезії, давай ти там виступишся». Ну так, по-простому. І фактично Виничук мені такого копняка дав під зад, з яким я от так досі лечу. «Под блинкітних жаглі тіні мислі моє плинь з аньолем, плинь, як кедись я плиновим, за вспомненням плинь, вспомненням плинь, а не вразом не з жалем». І так далі. То різні, дуже різні відтінки. Ти вже відчував, який у Грицька Чубая вже є відтінок, вже залежно від пісні. Що ми тільки не витворяли? Робили концерти антимузики. Це абсолютно так випадково вигулькнула така ідея. Морозов грав на гребінці з папером таким, Ведечук на баняках. Там була така композиція, в якій солював Лишега. Лишега почав співати. Там був якийсь текст: «Де мої перли?» А мені він відвів роль морського бризу, морської хвилі. І я час від часу спускала в туалеті воду.
От, ну і таке вийшло. Це розважались прекрасні люди, обдаровані і так далі. Це було, звичайно, все дурне, але воно теж мало свої якісь гарні наслідки. Ну, а Чубай, от на чому грав Радько? Колись мама привезла гітару якусь з Прибалтики, а це я ще дуже маленький був, якусь дитячу таку гітару. І я якось не надавався до того, щоб навчитися на ній грати і заволодіти якось нею. То, в результаті, батько її для своїх експериментів взяв. Вона була там повністю розстроєна, я там якось порвав на ній струни. Це була справжня гітара, тільки зменшеного розміру для дітей. От мама десь в Таліні чи десь її купила. І батько на неї чіпляв якісь там якісь деталі від циркуля і робив таку дримбу велику, таку якісь там звуки. І він експериментував, співав якимись там оцими бурятськими горловими способами там. От, і робив таку експериментальну музику, яку там награвав собі на бідний магнітофон «Маяк». Окрім того, він співав добре. Ну, не дуже добре, але з тими, що співають добре, то нічого, він міг там сховатися. Так. Ну, я пригадую, що просто батькові слонь на вухо став, тобто він не... Я пам'ятаю, як він співав, наприклад, таку пісню, як «Ям сіно грабала зелена». Він співав таким фальцетом, але дуже точно і дуже добре. Він характер вмів передати. А хто каже, що, мабуть, Морозов каже, що не вмів абсолютно. Слуху на нуль, слон на вухо наступив. Нуль слуху. Краще за мене співав. На гітарі. На гітарі то вчився грати. Вчився грати на гітарі, так? Ага. Чи гітару мав. Ви чули вам? Він щось грав чи так тільки вчився? Ну як? Ну щось там співав. Щось намітка. Ну, я не міг оцінити, чи так, чи до що я там розумів, як воно на тій гітарі грається. Ну, грав. Точно. Да. А де він взяв точно, ту гітару? Ага. Де ну, він взяв? Я не знаю. Ну мав. Угу. А що, які пісні співав? Ну, які, то ж... Совєтських не співав. Не співав совєтських? А які? Якісь українські народні, українські, може? Українські, да. Так. Народні? А, в перший вечір, я пригадую, я йому відразу сказала, що, мабуть, та дівчина, яка вийде за тебе заміж, їй, мабуть, при життю пам'ятник доведеться ставити при таких твоїх, при такому твоєму характері і такому настрою, який ти передаєш, з яким ти завжди приходиш. Ну, він був товариський, вибрики він якісь мав, ну, та й зрештою тоді найбільше вибрики мав холодні, але всюди його приймали, всюди так. Я можу тільки сказати, що я любив Григорія як поета, як людину, він був колючий, він був, власне, незручний, бо говорив правду, тому, напевно, не міг всім подобатися. Це переважно, або він говорив то, про що ти ще не знаєш, або аналізував то, що ти йому пропонуєш, аргументував це, або це добре, або це погано. Тобто, от це постійно перебувало в такому ключі в наших контактах. Ну, я жив з Олегом в одній кімнаті. Ну, Олег малював, писав вірші, потім з Радьком познайомився, Радько писав, поезію виступав, мовив. І мені, звичайно, закортіло бути таким, як вона. Я почав там шкробити різні так само. Вірші, прозу і все таке. Ну, і раз написав одну таку притчу, називалася вона «Та, що сиділа в кутку». І дав почитати Грицькові, і Грицькові сподобалося. Сподобалося, тату, давай. Навіть моїй дружині сказав, бережи його, то з нього буде письменник. Ну, я нарадився, почав далі строчити. І настрочив щось таке, щось якось там. В стилі Стефаника, якусь трагічну річ, там кров, ножі, все таке. Ну і Швецько приходить, я кажу, в мене ще нова. Давай, я читаю. Читав, закінчу, не чекаю, зараз буде заліпно. Він буде, скаже, гімно. Чи навіть гірше, щось таке сказав. Ну ясно, для мене батарея повна. Він навіть не пояснює, чому скажуся, і пішли на іншу тему. Ну, а це на мене досить серйозно вплинуло. Я зрозумів, що таке дійсно то гівно.
А він був дуже скептичний, тобто він мене відраджував. І теж він нічого не казав, але з його так от, якихось мін, там, реплік, от, в такому ж дусі, як от, добрі футболісти, то він міг. Він не казав, що я добрий інженер, але я так ну, десь давав зрозуміти, що. Тобто він не заохочував. І, в принципі, я не дуже якось тоді писав. Я так, почав писати десь трошки пізніше, всерйоз. А... Він, звичайно, любив підколювати. Грицька була іронія, була так. Да. І вона іронія, така, сарказм. Так, вона така доброзичлива. Так. От. Єдине, що невідомо, як він Брежнєва це імітував, з яким відчуттям, чи з іронією, чи сарказмом, але, можливо, він навіть добродушно і Брежнєва інтерпретував. Копіював? Дико. Він геніально копіював. Він Брежнєва так робив, що я не знаю. І ще він казав часом, нужна попу гармонія. Ми мусили стібатися над політичним ладом, а так як Брежнєв був уособленням радянського маразму, так як зараз, скажімо, ВВ є уособленням російського маразму, от така схема. Тобто ви не любите окупанта, і ви бачите, що цей окупант має обличчя. Тоді це був Брежнєв, зараз це ВВ, допустимо. До речі, ми на тему Росії теж розмовляли, пам'ятаю, на ці теми, на теми Польщі, України, Чехії, як би то було, якби і так далі. І до Росії, бачите, ще тоді Грицько сказав, що це люди, я пам'ятаю, що Росія, в принципі, вона приречена бути варваром. Він часом ходив і без мене. Тобто, коли він вже пізнав Львів, коли він вже нав'язав собі контакти, то вже, так би мовити, і мав певну якесь від мене благословення, що люди знали, що то від Калинця, що то безпечно, що можна його слухати і зустрічатися з ним. Але він часом ходив сам і мав один раз таку піти до університету, як приїхати, там був вечір одного молодого прозаїка, який є дуже поважний тепер прозаїк, я теж не хочу називати прізвища. І Гриць своїм характером, досить таким дошкульним, ущипливим, трохи таким, як би сказав, деколи він був такий нарваний, і щось задав йому кілька питань, а може й одне питання тому молодому перспективному письменнику. І той відразу пустив чутку, що він Григорій є Чубай. Григорій, вважаєте, там серед письменників це провокатор. І хоч все це, звичайно, було так ну, легально, але ми завжди знали, що за нами там слідкують, що за нами ж там. Якийсь, і навіть в нашому цьому оточенні завжди був хтось такий, хто вмів донести там, куди потрібно. Ми з власне з Лешегою до нього прийшли, і щось там слово за слово, і він з криком, чого ти сюди приїхав? Тобто, чого я до Львова приїхав? Він кинувся на мене, а я вже на той час вже кілька років у Львові. От. І я так зрозумів, що це була причина того, що його постійно смикали в КГБ. Ну і мене смикали, але його втягали туди, де і постійно, очевидно, вимагали щось, щоб він щось розказав про контакти і таке інше. Але що він міг розказати, ніхто з нас нічим не займався. Тобто він би навіть якби хотів, то не мав би що сказати, тому що ми про політику не розмовляли, нас це не цікавило. Ніхто з нас про неньку Україну нічого не писав. Ну і взагалі про весь той страшний рейв, що зчинився з тими арештами всієї тої еліти мистецької, особливо літературної у Львові. Це ж там, по-моєму, був страшно гучний процес, там ж пару тисяч студентів було виключено з університетів, з різних вишів львівських. То коли я розповів татові, що я познайомився з Чубаєв, то тато, звичайно, як людина знаюча, яка працює в театрі і знає всіх і вся, і Грицька він знав теж, і Грицько його якось так, ну дистанційно знав, бо ж працював колись в театрі Зеньковецького.
то тато сказав, щоб я з ним був обережний в силу того, що ви розумієте, які були грецька наговори, підозри і так далі, пов'язано з тим судом Ігора Калинця, в чому я насправді нічого не розумів ще тоді, тому що розібратись було годі, бо знаєте, як тоді без інтернету чутки ходили, хтось так думав, але я вперто не міг в це повірити, що це так, як люди про нього говорять погано. Тобто я вперто не вірив, тому що не міг повірити. А через багато років, тобто ми були максималісти, ми були певні бар'єри, які ми не могли переступити, навіть в своїй уяві. Тобто я не міг повірити, що Грицько там когось здав або щось подібне. Це вже зовсім інший Львів був. Це вже Львів був такий весь закритий, настраханий, деградований. Це вже інший був Львів. Це тоді вже кожен рятувався якось сам, якось залазячи у кожну свою нору. Ну, але це теж, я думаю, що це теж якоюсь мірою і тягнуло його в пиття. Він пив більше, ніж, ну, ми пили всі в той час, за молоду, хто не випиває, так. Але в нього це вже ставало якоюсь такою поганою звичкою. Тим більше він працював на цьому ізоляторному заводі, я пригадую, і там теж якесь середовище було не зовсім відповідне. А знай точно. Кількою разів кликали, навіть до мене приходили, бо я тут близько робила, тут фабрика була, то навіть до мене приходили і питалися, де Грить, де той. То я казала, що пішов на роботу чи що. Так що, а вони приходили. КГБ приходило цілий час, раз його забрали, видно, били добре. Бо прийшов такий сумний і змучений аж, ну, а він дуже гарний мужчина був. Молодий такий і так бідний пропав. Боже, скільки ти москалі наробили клопоту, Боже. То є страшне, то там не записуйте, бо ще по мене прийдуть. Ви собі не уявляєте, слово даю, ви собі не уявляєте, що то було. То так не можна навіть розказати. А було страшно? А що ж то добре було? Ще як страшно було? Не знати, де маєш сховатися і що маєш хапати і ховати, щоб часом яка книжка не попала, така або ще там що. То так було дуже страшно. Ця депресія була страшенно глибока і важка. От, це третя хата. Біля першої хати постійно, ну, околиця села. Чергувала, як кажуть, в селі Бобік стояв, але не такого навіть в председателя не було такого. Ну, це КГБшна машина стояла постійно. Постійно чергували біля хати. Коли він приїздив, постійно слідкували за ним. І це було, я сам пам'ятаю. Тому що, ну, в селі чужого бачить зразу. І чужу машину, і чуже все. А тоді саме ж було таке, що запретно. Так, да, трошки було. Ну, Видите, не як можна було. У Львові приїхали, тут мерву робили, шукали все. Книжки якісь, що було, то тоді дід позапалював, десь поховав трохи. Бо шнарували і все. А що воно мішало там і та книжка, що воно там. Діда ходили, провірали все, чи не ховав, чи не приносив. Таке було, то. Макай тоді, що його побили, да? Ну, а коли його побили? З тюрми чи де він був? Він приїхав сюди після того, як його побили? Ні. А звідки ви знали, що його побили? Це не знали. Що ми не бачили, що тут трапилось. Що приїдуть, нічого не дадуть і закривати. А що ж тоді робити? Били? Потім воно вже вийшло, що нирки подбивали йому десь. Вони йому нирки повідбивали. А Чубай сказав там на суді те, що він говорив йому в очі, що
там така фраза була, що поезія Калинця – це квітник, по якому потоптався бик, по-моєму, так. От. І ще щось такого плану, але там не було нічого такого особливого. Тут є така книжка «Українська поезія під судом КГБ». Значить, це є Іринина і моя справа. О. І там, власне, видно, хто як себе поводив. Це так. Тепер він був у мене на суді свідком Грицького. Він виглядав, як його привели, він виглядав дуже знічений. Просто жаль було дивитися на нього. І він так щось говорить. Ви то можете все потім випустити, але вже я мушу вам то все сказати. Він говорить щось, то, що їм треба, так, все. Я кажу, я не буду з ним говорити, я буду через суддю. Я вже забув, чи товариш суддя, чи як там тоді було, тепер одна ваша честь тоді. Я кажу, прошу запитати того свідка, що то було так і так. І говорю, як то було, свою версію. Грицько каже так, то було так, як каже Ігор, чи Каленець, чи як там. Прокурор починає злоститися. То як? Так, як ви перший раз казали, як ми тут маємо в протоколі, чи так, як ви тепер кажете? Ну, так, як ви кажете, він каже. Ну, що йому лишалося? Знову щось говорить. Я кажу, то не так було. Було так, так, так. О. Грицько згоджується. Так, Ігор Каленець, чи як? Я вже не знаю, чи підсудний, чи як. Говорить так, що це. Одним словом, він був зламаний. Був зламаний. То страшна машина, знаєте, витримати того. Від Стефиша Батурин втік. Ну що Стефиша Батурин, сказати, що там які там вечори відбувалися, бо він там найбільше читав, неї все з'їжджалися, приходили всі, і він там завжди читав свої твори, починаючи від першої поеми і так далі. І там, потім ще ж в них така була ситуація, що в них була якась, Ігор щось недолюблював Гриця. Це був поет номер один, такий, як до Грицька. Я не знаю, чому, чи це була якась, ну я не знаю, чи він відчував, що Гриць місцями, так скажемо, талановитіший від нього, бо він, Ігор прекрасний поет, але Ігор такий конструктор. А Гриця був, як то кажуть, поет з Божої ласки. І я знаю, що між ними часом відбувалися там на каві якісь такі перепалки. Ну справа в тому, що в Калинцеї дуже багато віршів написано під впливом чимось. І це дуже виразно видно, там польську поезію видно і так далі. Але Грицько взяв багато від Ігоря. Багато він навчив його навіть своєю інакшістю. От, то, що вже він був інакший, і Грицько підсвідомо може дуже часто відштовхувався від Калинця. Але він мав з ким порівнятись якось. І це було для нього це була дуже велика наука. А Калинець це таки був. Таким материком тут у Львові. В кожному разі він після того справді досить серйозно змінився, тобто він став набагато нервовіший, якось я б сказав, трохи закомплексований. І я думаю, що його страшно роз'їдало це. От, і якесь почуття провини з одного боку, і втрата якогось авторитету, бо він десь переживав, що багато людей відвернулися. Причому люди, які Нічого героїчного самі не зробили, розумієте? Я допускаю, що його можуть засуджувати ті, що пішли там в тюрму і так далі. Хоча якраз вони і не засуджують, що парадоксально, що вони якось з розумінням ставляться до цього всього. А от якісь оці всякі шавки, які, в принципі, самі невідомо, що робили, там писали вірші про Леніна партію, от вони якраз... Я так дуже добре пам'ятаю сцену, коли я стояла перед шафою такою з дзеркалом, збираючись на роботу. Вже
Чубай ще тоді, мабуть, і не працював, тому що не давала йому працювати, звичайно. То вантажником він перебивався всілякими такими заробітками, не дуже цікавими для нього. А як відомо, що гроші вбивають, мабуть, трішки поета. І в дзеркалі було дуже добре видно, як спускається опер КДБ до нас. Відразу в Чубая став поганий настрій, зіпсований настрій був і в мене. Мені вже нічого не хотілося. І, до речі, в мене є такі флешбеки, я пам'ятаю ці обшуки. Тобто мені було там 2 роки буквально плюс. Я пам'ятаю, як вриваються до хати, і в мене є ці дитячі такі ці жахи, я ці слайди пам'ятаю. І так це було постійно. Але що цікаво, я ж вам повторяю, що я підійшов після того, як він вже, ну, певне, прийшов до тями. Я йому запропонував робити таку підпільну річ, за яку ми могли прогриміти до тюрми ще як. Тобто вже такий сам видав протестний, збирати матеріали про тих людей, які вже сидять. Заарештовані. Він згодився на то. Що він думав? О. Не знаю. Не думаю, що він про це доніс. Бо то було б десь в моїй справі. Та думка, ви хотіли видавати і так далі. Ніде такого не було. Значить, він це в собі скрив. Він їм не сказав. Взагалі, Чубай – це загадка в тому сенсі, що практично я нічого не знаю про його появу. Що було до Львова? Ніхто не знає. Його послали зі школи на олімпіаду з літератури, і він там зайняв якесь там місце на республіканській олімпіаді. Його запросили до університету, але, на жаль, Грицько, коли приїхав до Києва, він в такому стані ейфорії, він виступав в травні місяці, от коли перевозили Шевченка, річниця, коли перевозили з Петербурга Шевченка до Канева, він виступив. Ну, принаймні, Грицько так оповідав. Він же навчався, він в Києві навчався ж в університеті. Він вчився в Києві? Так, спочатку. Він тільки довчився? Ну, він не довчився, тому що тоді там був судовий процес якийсь, я вже не пам'ятаю, чи Мороза судили, чи вони, а він був студентом, вони студенти зібралися, вірвалися, перебили там півсуду. Перебили? Ну, і, да, вони вірвалися, почали бити всі, ну, за те, що вони неправильно судять. Це був радянський суд, вони вірвалися тоді, ну його, ну, батька теж добре побили, але, ну, не посадили. Ну, з університету все-таки. Пам'ятаю, навіть був такий вечір, то, здається, день народження, напевне, Григор була, де був Валентин Мороз, який вже повернувся, був з ув'язнення, але написав кілька публіцистичних статей і очікував повторного ув'язнення. То він на тому вечорі, я то пам'ятаю, то, напевне, був день народження Григорія. І він сказав, я цій людині доручаю, як мене не стане, значить, ну, вести то політичне, громадське життя. Ну, він тут помилився, бо кінець кінцем то Мороз займався політикою, а Гриця таки був митцем. І то не його була функція тим займатися. Але це свідчить про те, про якусь певну довіру, які надії покладав Валентин Мороз на Гриця. Він не доручив мені, чи там Осадчому, чи ще. Але, ну, в мене було відчуття, що це друг, але цей друг деколи міг ставати таким небезпечним другом, якого там могли опанувати емоції і так далі. Міг і влупити мене добряче. Ну, ситуації були різні, тобто, можна зрозуміти. Важко бути в емоційному якомусь балансі, коли в тебе таке життя, так?
коли тебе тюкають зі всіх сторін, ти не можеш ніде себе проявити, а ти відчуваєш, що ти дуже потужна якась одиниця творча чи потужна істота. Я думаю, що ну, батько знав, хто він є насправді. Він собі знав ціну. Він розумів, хто він є. А це, що він там свої портрети поруч з Еліотом і з Езрою Паундом ставив і казав, що це тільки оці три поети є справді так, в цьому світі. Я розумію, що він хотів визволитися з тих пут, бо він не прийшов на суд Шабатури. Він втік. Втік в Закарпаття, і ми цілу частину теплу року, а в Закарпатті вона значно довша, принаймні там мало не на місяць, ніж у Львові. Ми провели на березі Латориці, живучи в шатрі, і ужгородські письменники, поети нас забезпечували продуктами, вином. От таким чином батько втік від домашнього арешту. Ну, а в одного втік, а другий, третій вже не втечеш, то не та влада. Ну, насправді батько він там не демонстрував, що він сумний щось таке. Я завжди пригадую його обличчя, коли він там повертався з роботи чи звідкись там. Повертався, і у нас хата так трохи нижче в вулиці стоїть, і фіртка є вище від наших вікон, так? Я міг бачити, як батько йде згори від фіртки, йде вниз до хати. Я завжди бачив, що коли батько був наодинці сам, то він завжди усміхався, тобто в нього було усміхнене обличчя. Він мав вуса і мав таку трошки заячу губу, так що коли він, в нього завжди було трошки, навіть коли він не посміхався, було враження, що він посміхається. Він за рахунок цієї заячої губи було так трошки такий весь, так що це був такий момент, коли він надламався і втратив це таке моцартянство, яке з нього проминувало. Ну і на тому скінчилося. Коли я то розповідав, ну там Світлишому і так далі, і ми весь час говорили таке, краще він був би тут з нами. Він був би себе почував людиною, він не був би зламаний, він був би гордим поетом і так далі. І я це понині говорю, що то зле, що він погодився, певне, за ті три дні, значить, на таку роль свідка. Але через багато років виявилося, що це власне, така кепська якась історія, про яку навіть не варто згадувати, тому що виявляється, що будь-яке свідчення, яке б воно не було в суді, тоді могло бути використано як негативне проти дисидентів чи проти когось. Так що в мене це питання не особливо. Воно мені муляло трохи, але я зрозумів, що це. На те та система паршива і була створена, щоб людей, з нормальних людей робити вразливих. Це був великий, гарний поет, якого ми поважаємо, туди не вважаємо і цінимо, але поет трагічний. Його зламала та влада. Багато вона зламала, багато вона знищила фізично. До певної міри він теж удостоєний такої ролі. Бо ці роки, поки він десь там не вчився в Москві, не поступив, ті роки, по-моєму, були для нього порожніми, як поета. Не знаю, він там не написав нічого. Потім тільки написав ту останню річ, говорити, мовчати і знову говорити. Так. Оце, власне, є оця трагедія Григорія Чупая. Я їхав в трамваї, я був вже після війська. І трамвай був порожній, дуже сонячний день, але холодний, морозний. І мені здалося, що в кінці біля десь водія стоїть фігура, подібна одночасно на Шевченка, кажу, і знову ж на Мулявіна, бо Мулявіна знали всі. Ніби він, а я стою в іншому кінці вагону. Але підійти, думаю, ні, та ніби не він, він, не він, от така накладка, тобто не 100% він. А він якось підвів погляд, відвів, побачив мене і став іти до мене. Тобто я вагався просто, я не міг в той час, ще навіть після армії, підійти і сказати, ей, вибачте, це ви чи ні. Тобто я був досить таки зацофаний в той час. А він підійшов і каже, що, не впізнаєш? Я кажу,
Та ні, Грицько, вибач, ну чесно, я якось так, щось, чи світло не те, чи ти якийсь інакший. А він каже, та я от хворію. А я зрозумів, що я йому тому його не впізнав, він якийсь був вже зовсім інакший. По-перше, він мав інший колір шкіри лиця, він був якийсь бронзовий такий. Сонце ще додавало. Цікавий був, дуже образ цікавий, але він був інакший. Після того, яким він був, і те, що я побачив, це було... Після такого дяді, який він був здоровий, такий мужчина. Але жена мені не говорила, що він хворий. Йому не можна було пити, бо у нього було з нервами проблеми. Він коли їздив в Москву, то там банячо добряче, потім повертався, у нього ноги спухали. А тут я приходжу до хати з фляшкою. Ну, фляшка вина одного сухого, то мені що таке зараз випити? То я зараз вип'ю, йду по нього. Але на студії такі були порції, ми багато не пили. Але ну, прийшов я з тою фляшкою, так я бачу, що Галя не задоволена цим. Приїхали, він в клініці лежав. Йому вже кажуть, і почку прислали, і все, але не дали йому. Ну, ми прийшли провідати в лікарні. Це фактично за день до смерті. Я, в принципі, зрозумів тоді, хоча був малий. Я зрозумів, що це я, мабуть, останній раз бачу батька. Бо він дуже погано виглядав і був такий втомлений і замучений. Він би щось говорив? Ну, з того, що я запам'ятав з останнього, що він говорив, ну це досить така традиційна, ніби традиційний текст людей, які відчувають, що вони ось-ось підуть. Це ще вдома було перед тим, як він пішов в лікарню, але це вже були в нього проблеми. Він відчував цей біль там, оці... Погано почувався, і це ще він вночі, от вже це стало нестерпне, він пішов, сам пішов в лікарню вночі просто. То він казав, там, типу, там, бережи маму, там такі, ну, такі якісь речі вже прості людські. Якихось більше там напучування я не пригадую. То він не був схильний до такого, до пафосних якихось там таких речей. Здається, знали. Так, так і знали. Він говорив, тільки ми не знали, що це хвороба смертельна. Він казав, що він хворий. Він говорив про хворі нирки, так. У всякому разі відчуття, що якийсь період завершується, було. Оця тривога була якась така. Але вперто, звичайно, Грицько не хотів вірити. І я теж, коли мені мама і тато говорили, що це смертельна хвороба, що от по ньому видно, що він... Я не вірила. Я не вірила до останнього. І Грицько, мабуть, не вірив. Ми зверталися до лікарів. Лікарі говорили, що можна це ще в Москві. Ніби це полегшення було, бо це треба було робити цей гемодіаліз, який зараз робиться. Зараз би це, звичайно, але це минуло 30 з гаком років. Зараз це би було набагато легше. Мені дуже важко говорити про цей час. Тому що це були дуже і дуже важкі часи. Дуже, якраз народилася Соломійка, маленька дитина, хворий чоловік, одна кімната, Тарас школяр. Умови в нас були досить такі важкі. От. І страшно згадувати. Але з тими приступами іноді, які були в Грицька, він намагався боротися, йому треба було лежати, а він ходив. Він навіть останній приступ, який в нього стався в середу, і він, я якраз вранці мала йти на уроки,
А він піднявся з ліжка і побіг. Я кажу, куди ти біжиш? В лікарню. Я кажу, почекай, я поїду з тобою. Він сказав, ні, не треба. Це була середа. Я передзвонила до школи, що я не прийду на уроки. Я вже в середу, в четвер, в п'ятницю була там весь час біля нього. В суботу, чи в п'ятницю, вже не пригадую, на п'ятихвилинці лікар сказав, що Грицько вже не живеть. Але це йому не завадило в другій годині дня, що від мене взяти гроші. Але це була якась надія. Це була надія. Грицька каже, ну як добре. Він зітхнув, значить я буду жити. Раз він так. Це я ніколи не говорила цього якось. І ми так сиділи, розмовляли. Сиділи, навіть він навіть сидів на ліжку, так притулилися до стіни. Я ще там намагалася якісь такі згадати. Всілякі говорили, згадували. Дуже багато говорили. І тут раптом Грицько зривається, це вже було вночі після 12-ї, і біжить знову. Я за ним, а він просто не хотів, щоб я за ним йшла, тому що він пішов. Сам побіг до вбиральні, прибіг, різко сів і впав. Це був кінець. Я вже такого ніколи не говорила тут. І все, і Грицько помер, як то страшно. Але похорони були, Боже. Ми сиділи там внизу, поминали, шуміли. Вже шум почав зростати такий, розповідали між собою, а батьки сиділи сумні такі. Картинку бачу, розповісти не можу. А того мале було, таково? Я за похоронною процесією збирала квіти. І всі мене питалися, куди ти йдеш? Я казала, йду за татом. Отак я все життя йду за татом. Тож не спиняйте її, бо вона пам'ятає про цвинтар, і про жито високе вона пам'ятає. Вона засвічує місяць собою, і губами засвічує звуки. Над колискою вашою бачу її з плачем. Над домовиною вашою бачу її зі сміхом. Лишень тоді, коли ви засинаєте, то вона у досіх щасливіша на вологім піску танцює. І сьогодні вона відходить од вас танцюючи і не каже вам прощавайте.